Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Після історії із прольотом російської ракети через повітряний простір Польщі, заступник очільника зовнішньополітичного відомства цієї країни Анджей Шейна підкреслив, що зараз у НАТО розглядаються різні можливості збиття ракет, які летять у бік території країн Північно-Атлантичного альянсу. Серед цих концепцій, зокрема, пропозиція, щоб такі ракети були знищені тоді, коли вони знаходяться дуже близько до кордону країн-членів НАТО. Однак це, підкреслює заступник міністра закордонних справ Республіки Польща, мало б відбуватися за згодою української сторони та з урахуванням міжнародних наслідків. І тоді ракети НАТО вражали б російські ракети за кордонами території Північно-Атлантичного альянсу. В цих міркуваннях є своя рація. Адже ми розуміємо, що Російська Федерація спрямовує свої ракети через повітряний простір Польщі та інших сусідніх з Україною держав не випадково, а насамперед для того, щоб створити проблеми для системи протиповітряної оборони самої України. Бо ми розуміємо, що з боку Польщі українська протиповітряна оборона ніяких ракет, звісно, не очікує. Але разом із цим виникає досить важливе питання. Якщо країни-члени НАТО побоюються якоїсь конфронтації з Російською Федерацією і тому не бажають збивати ракети Росії у своєму повітряному просторі, чи не будуть вони побоюватися, що Росія сприйматиме їх як учасниць конфлікту в разі, якщо саме їхні сили протиповітряної оборони будуть знищувати російські ракети на території самої України, у протиповітряному просторі нашої держави? Адже в цій ситуації буде очевидною участь Збройних сил Польщі у російсько-українській війні. І в українському повітряному просторі російські ракети буде знищувати польська протиповітряна оборона. Однак, як можна зрозуміти, у Варшаві вважають, що потрібно змінювати підходи до російських провокацій у повітряному просторі власної країни. Ми маємо справу з терористичною, добре організованою і добре оснащеною зброєю і сучасними технологіями державу, яка своїми діями намагається перевірити пильність польських збройних сил та міцність нашої оборони, сказав заступник міністра закордонних справ Польщі. Те, що Росія абсолютно ігнорує польське занепокоєння з приводу потрапляння російської ракети у повітряний простір цієї країни, засвідчила і поведінка посла Російської Федерації у Варшаві Сергія Андрєєва. Викликаний до Міністерства закордонних справ Республіки Польща, яке збиралося пред'явити йому ноту із протестом щодо дій російських збройних сил у повітряному просторі Республіки Польща і щодо бандитських бомбардувань української території, очільник російського дипломатичного представництва у Варшаві просто проігнорував цей виклик і таким чином продемонстрував, що йому плювати на країну своєї акредитації. Втім, так зухвало російські дипломати поводять себе не вперше. І, як можна зрозуміти, саме захвалість поведінки, саме наглість у взаєминах із країною перебування, якщо мова йде про країни цивілізованого світу, зараз найбільше цінується у Кремлі та на Смоленській площі, у резиденції путінського Ріббентропа Сергія Лаврова. Тому з точки зору Сергія Андрєєва він заробив ще кілька балів для продовження своєї дипломатичної кар'єри. А з точки зору польської держави ще раз було проявлено кричущу неповагу до неї з боку Російської Федерації. І, звичайно, на таку неповагу потрібно реагувати. От питання тільки як. Адже абсолютно очевидно,
що дії російської сторони у повітряному просторі Республіки Польща будуть продовжуватися. Не тільки з метою спровокувати самих польських військових чи продемонструвати політичну і дипломатичну безпорадність Варшави, а насамперед з метою досягти бажаних об'єктів на території України. Бо ми з вами прекрасно розуміємо, наскільки важко знищувати російські ракети, коли вони залітають у повітряний простір України саме через повітряний простір Республіки Польща. І російські військові також це прекрасно розуміють. Таким чином, якщо країни-члени НАТО не будуть реагувати на цю як військову, так і дипломатичну зухвалість Російської Федерації, можна прогнозувати, що проліти ракет через територію Польщі та інших сусідніх з Україною держав-членів НАТО стануть систематичними. Рано чи пізно якась з цих ракет впаде на території Польщі чи іншої країни-члена НАТО, і, звичайно ж, це може призвести до руйнувань і загибелі цивільного населення. А може бути, що Росія здійснить і навмисну провокацію, коли її ракета вдарить по якомусь об'єкту на польській території, з тим, щоб згодом пояснити свої дії помилкою чи діями самої польської системи протиповітряної оборони. Адже від Володимира Путіна та його армії можна очікувати будь-якої провокації, будь-якої дії, спрямованої на дискредитацію країн Заходу та на продовження ескалації у стосунків із ними. І тут, звичайно, є дійсно кілька варіантів реагування на те, що робить Росія. Перший з цих варіантів – це безкомпромісне рішення про знищення ракет Російської Федерації у повітряному просторі країн-членів НАТО. Щоб у Росії раз і назавжди відпало бажання використовувати цей повітряний простір для своєї війни з Україною чи до провокації проти самих країн цивілізованого світу. Інший варіант, який, як ми бачимо, також розглядається країнами-членами Альянсу, це спільне з Україною реагування на дії російської армії. Тобто спільне патрулювання регіонів, які знаходяться на кордоні між Україною і країнами-членами НАТО. Щоб російські ракети були знищені спільними зусиллями в ситуації, коли вони наближаються до кордонів країн-членів Альянсу. І таким чином у Росії не було жодної можливості обійти як систему протиповітряної оборони України, так і системи протиповітряної оборони країн цивілізованого світу. Однак для кожного з таких рішень потрібно проявити політичну волю, яка має допомогти цивілізованому світові вижити у зіткненні з одним з найогидніших і найнебезпечніших режимів російської терористичної держави. Режим, який намагається використати озброєння і технології для того, щоб провокувати тих, кого вважає ворогами, або навіть використовувати небажання відкритої конфронтації з метою втілення у життя власних військових і політичних цілей. І очевидно, що без такої політичної волі, без жорсткої реакції на дії росіян, ми не обійдемось. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні Buy Me a Coffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемога і миру вам. Хай щастить!